На Сумщині зусиллями волонтерського штабу «Українська команда» за підтримки міжнародних партнерів Центральна районна лікарня міста Охтирки отримала потужний дизельний генератор, який дозволить закладу працювати в режимі 24/7, незалежно від можливих перебоїв з постачанням електроенергії. Ця гуманітарна ініціатива є однією із багатьох проєктів української команди з метою підтримки населення під час війни. Серед головних напрямків роботи волонтерського штабу – забезпечення спорядженням, продуктами харчування та ліками підрозділів Збройних сил України, а також збір та доставка гуманітарної допомоги. Ми дуже раді знаходитись в місті Герої Охтирка, який завдяки Збройним силам України, завдяки оборонцям, завдяки героїчному населенню втрималась і має можливість сьогодні жити мирним життям. Ми ще з минулого року з міським головою проговорили питання забезпечення населення допомогою. І, власне, сьогодні ми дуже раді, що завдяки нашим європейським партнерам ми привезли дуже потужний генератор, який забезпечить районну лікарню життєдіяльністю. І ми впевнені в тому, що кожен мешканець Охтирщини сьогодні буде відчувати безпеку і відчувати того, що у будь-який час, будь-який момент він зможе отримати необхідну медичну допомогу. І це, власне, є одним із багатьох кроків, які волонтерський штаб «Українська команда» допомагає людям. Ми допомагаємо і гуманітарними наборами, і ми допомагаємо і генераторами, ми завозимо автомобілі для наших військових і будемо допомагати всім тим, хто потребує, власне, це населення, Збройні сили, територіальна оборона, допомогу людям. Охтирка, яка не переставала боротися, знаходячись в оперативному оточенні, поступово оговтується від наслідків постійних артобстрілів та авіабомбових ударів. Ремонтуються об'єкти критичної інфраструктури, житлові будинки, дитсадки та школи. Одним із головних завдань є підтримка стабільності медичної галузі. Сьогодні 16 червня 2023 року і Охтирка оговтується, відбудовується після повномасштабного вторгнення, після руйнувань, які були нанесені ворогом. І цьому всьому сприяють волонтери. Багато волонтерів, багато волонтерських організацій. На сьогодні у Охтирську районну лікарню нам волонтерський штаб «Українська команда» доставив такий потужний генератор для того, щоб в разі будь-яких перебоїв із електропостачанням лікарня працювала в режимі 24/7. Дякуємо волонтерському штабу. Охтирська центральна районна лікарня є кластерною. Вона обслуговує 123 тисячі громадян. Розрахована на 309 ліжок. В ній працює понад 800 працівників. В медичному закладі функціонує 12 структурних підрозділів. Надається допомога згідно з протоколами, затвердженими Міністерством охорони здоров'я України. Ми від всієї нашої громади, від всіх лікарів, пацієнтів і особисто від кожного жителя нашої громади хочеться подякувати нашим волонтерам, нашим благодійникам за цей дизельний генератор. В рахунок війни, військового стану з відключенням електроенергії це буде надзвичайно велика нам допомога, яка забезпечить безперебійне живлення і надання невідкладної і стаціонарної, і ургентної хірургічної допомоги, і, звичайно, буде тільки на користь по лікуванню наших пацієнтів. В той час, як ворог намагається нищити енергосистему, надання потужного джерела живлення для лікарні важко переоцінити. Представники гуманітарного штабу постійно збирають інформацію, вивчають її і зосереджуються на ефективній та цілеспрямованій допомозі громадам. І дуже приємно от сьогодні бути в місті Герої Охтирці, яка пережила і перші, скажімо так, дні війни, мужньо трималася, не пустила агресорів на свою територію, пережила дуже важкі часи. І дуже приємно такому місту, яке символізує і Сумщину в цілому, якось допомагати. І сьогодні от якраз представники нашої команди привезли в міську лікарню потужний генератор, який буде гарантувати, що на випадок якихось перебоїв може бути автономне забезпечення джерелами енергії. Тому дуже приємно бути в цьому місті, яке знає вже майже вся Україна і весь світ, і щось позитивне зробити, допомогти цим людям триматися в ці важкі часи війни.
так би мовити, і забезпечувати стабільність, розвиток свого міста, своєї громади. Тому сьогодні от такою, з такою приємною місією в Охтирці. Волонтерський штаб «Українська команда» активно співпрацює з міжнародними партнерами. В планах – розширення ініціатив задля підтримки всіх територіальних громад, які постраждали під час війни, адже справжня сила українців – в єдності.